Оксана Потимко хвора на цукровий діабет. 46 років тому він дав їй ускладнення на зір. У мене щомісячна доза інсуліну є велика. Я в день колю 93 одиниці. Головний лікар ендокринологічного центру Юрій Вензелович розповідає, тепер пацієнти можуть брати рецепти для отримання інсуліну не лише в ендокринолога, а й у сімейного лікаря. Але ендокринолог має скласти план лікування. Однак, щоб потрапити до нього, потрібне скерування від сімейного, бо ендокринологи не мають доступу до електронної медичної книжки пацієнта. На телефон прийде цифри 4, які він має сказати ендокринологу, назвати ті цифри, і ендокринолог з допомогою тих цифр зайде в його особисту карточку, де мусить внести відповідно цей план лікування, де буде передбачено не тільки його хворобу, але й ускладнення цієї хвороби, і той інсулін, який він буде мати утримувати, в яких дозах. Для спрощення процедури цей процес може, цей рецепт в наступному після ендокринолога може виписувати вже сімейний лікар. Із електронним рецептом люди можуть звернутися у будь-яку аптеку, яка має договір із Національною службою здоров'я, яка потім компенсує аптеці вартість препарату. З жовтня до кінця року на цю програму на всю Україну виділено 660 мільйонів гривень. Цього має вистачити, щоб пацієнт міг отримувати ці препарати там стільки, скільки йому потрібно. До 1 жовтня частина рецептів обслуговувалися безоплатно, пацієнт обслуговувався безоплатно, частина з оплатою 10%. Тепер, згідно з реєстром, там буде так само перелік лікарських засобів, перелік інсулінів і інших ліків, до речі, по інших нозологіях двох, де буде безоплатне забезпечення і з незначною доплатою. До 1 жовтня інсулін безоплатно отримувала і Оксана Потимко. Тепер жінці доведеться доплачувати, бо її рівень цукру в крові завжди високий. Встановлена норма, межа рівня глікованого гемоглобіну. Тобто, якщо він вищий за 7,5, відповідно, хворий на діабет повинен доплачувати 10 чи 15% вартості інсуліну. Ну, наприклад, в мене він гарантовано буде вищий, тому що я маю лабільний перебіг цукрового діабету. Упаковка протафану коштує приблизно від 700 до 1000 гривень. Упаковка актропіду коштує орієнтовно 700 гривень. От порахуйте 10 чи 15% від цієї суми. Ну, це приблизно 400, більше як 400 гривень на місяць потрібно доплачувати. Ну, виглядає ніби аж не критично багато, так? Але якщо тобі інсулін дають раз за 3 місяці, то це вже далеко поза 1000 гривень. Ну і слід рахувати, що є багато інших витрат. Наприклад, ті ж голки для шприц-ручок. Ну, 100 голок коштують в районі 900 гривень. Загалом в області є понад 12 тисяч інсулінозалежних людей. Ірина Качмарик, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.